Я вітаю всіх глядачів телеканалу «Скіфія». До вашої уваги зараз програма «Спілкування». Сьогодні ми вам розповімо про сибірських хасків, надзвичайно красивих собак. І прямо зараз продовжимо нашу минулу розповідь про шкідливі звички котів. Всім добре відомо про схильність пухнастиків до псування меблів. Також вони небайдужі і до шпалер. І з цим теж можна спробувати боротися. Але від вас потрібно буде купити спеціальний пристрій для того, щоб коти мали можливість гострити пазурі. Без цієї процедури ваші смугасті друзі просто не можуть. Деякі ветеринарні клініки пропонують операцію, що носить назву уніхектомія – видалення кігтєвих фаланг. Але це занадто радикально, бо таке втручання тягне за собою втрату рівноваги. І у випадку якоїсь загрози ваш улюбленець не може постояти за себе. Також коти палають гарячою любов'ю до кімнатних рослин. Спритні смугастики здатні обгризти всі рослини, до яких зможуть дістати. Але це не проста забаганка, бо їм потрібні рослини для харчування. Тож від вас вимагається просто надати потрібні рослини – сходи пшениці чи овса. Цим ви не просто обезпечите свої кімнатні рослини, а й попіклуєтесь про здоров'я котика. Відомо, що серед квітів, які ми розводимо вдома, зустрічаються і отруйні. Ну і не можна не згадати про випрошування їжі. Просто намагайтесь не звертати на це уваги. А інакше не чекайте спокою в подальшому. Достатньо лише раз піти на поступки, і ваш кіт вважатиме, що так має бути завжди. Просто проявіть характер і привчіть вашу пухнасту подружку до того, що їжа знаходиться у чітко визначеному для цього місці. І взагалі, не намагайтесь ображати і не ображатися самим на вашого смугастика, бо всі їх погані звички мають пояснення, і це не обов'язково важкий характер, їм просто чогось не вистачає. Для кожної людини є певна подія, спогади, емоції, що поєднують з якоюсь породою собак. І тоді виникає непереборне бажання тримати вдома саме такого собаку. Для Вікторії Бобрової такою подією став художній фільм, де вона вперше побачила породу сибірські хаски і вже не змогла їх забути. Першу собаку Вікторія знайшла у Києві у 2010 році, і характер, і краса Унки не залишили байдужими її господарів. Это очень интересная порода. Наблюдать за ними просто они... Самый главный плюс – то, что они очень независимые. Они независимые, они свободолюбивые собаки. И вот именно это, наверное, и притягивает людей. Очень красивая собака, очень умная собака. Интеллект действительно вот... Ну, очень развит у этих собак. Немножко, конечно, тяжеловаты они в дрессировке, но это не потому, что они глупые, как говорят некоторые, а потому что, может быть, человек немного глуп по сравнению с ними, который не может объяснить им нормально, что он от них хочет. Но собаки с очень таким стержнем, с таким характером, если она не хочет что-то делать, ее нереально заставить это сделать. Другою з'явилася Берсі. Її купили в Харкові. Вона має вже інший окрас. До речі, хаски мають доволі різноманітні кольори очей. А ось шубка найчастіше в них чорно-біла або сіро-біла. Глаза у них бувають голубые, карі, мозаїка, янтарь, разноглазые, это орликин. Вот у нас у Берсі, у неї, виходить, один глаз голубой, а второй у неї пополам голубой з карім. Вот. Ну, а третья собака, Плюша, это собака уже нашего разведения, это нашей Унки, и мы ее вязали с кобелем очень красивым с Ивано-Франковска. И вот у нас родилось 6 щенков, и одного щенка мы решили оставить себе, как бы, потому что это первый помет хаски в нашем питомнике. Ну, как бы вот хотелось посмотреть, что вырастет с этой собаки, как она будет развиваться, что мы получили, в общем-то, от этой вязки. Виходить так, що у вас все ж таки лише дівчата, так? Чи це спеціально, чи просто так вийшло? Ну, на самом деле, ми как бы рассматриваем приобретение кобеля для девочек, мальчика. Но на данный момент мы к этому не готовы, опять-таки, морально. Потому что мальчик с девочками, ну, это и немножко другое содержание, и немножко больше сил для того, чтобы заявить о нем. И для того, чтобы как-то вот представить его.
Ну, это немножко и финансовые затраты очень большие содержать кобеля, и, конечно же, и морально тоже нужно быть готовым. Плюс, конечно, нужен немножко побольше участок, чем у нас есть на сегодняшний день, где живут собаки. Потому что, когда у девочек начинаются весенние ароматы, мальчик начинает сходить с ума, и, как бы, конечно, нужна большая территория для того, чтобы он мог находиться как можно дальше от них. Хаски не дуже складні в утримуванні чи догляді. Головне, як і для будь-якої іншої породи, увага та любов господаря. Вони не потребують каких-то там таких серйозних каких-то там затрат времени і вичесувати, коли лінька. У них, звісно, дуже серйозні підшерстки, тому потрудиться надо повычесывать. Купаем мы собачек, зимой не купаем, а так обычно да. В плане кормления собака, конечно, ее нужно кормить хорошо, как любую другую собаку, неважно, хаски это не хаски. У нас собаки питаются, они кушают у нас сухой корм по утрам, а вечером мы им даем мясо сырое, либо же рыбу. Маленьким собачкам мы там даем еще всякие такие детские тушенки, консервы для собачки. І що у вас є голдени? Так, як разом уживаються ось ці породи, взагалі з якоюсь іншою породою, чи можуть ужитися хаски? Отлично уживаются с голденами. Много питомников не только в Украине, в России, во всем мире есть, которые содержат параллельно две эти породы. Вообще хаски уживаются с любой породой, даже уживаются с котами, но это надо под контроль. Потому что хаски, они очень активные, они любят играться. У нас еще дома есть овчарка, которая прекрасна тоже с хасками. Как бы. Ну, они сами по себе, они очень добрые собаки, они не агрессивные, они не могут на кого-то напасть, они не могут кого-то спровоцировать. Они просто играются, они очень позитивные, очень веселые. Пройти байдуже повз собак цієї породи неможливо. А вони просто гіпнотизують своїми незвичними очима. До того ж їх суворий та при цьому аристократичний зовнішній вигляд не залишають байдужими. Ось і ці чотирилапі встигли розпочати кар'єру фотомоделей. Вони вміють і люблять фотографуватись. Ну і куди ж без перемог на виставках? Унка тут найбільш досвідчена, але ще є до чого прагнути. В інших же все попереду. Сибірські хаски справді дуже схожі на вовків, але тільки зовнішньо. Можливо, ще їх поєднують зі своїми дикими родичами те, що хаски не гавкають, а виють. А так, цілком миролюбні створіння. Я никогда не замечала от своих собак, и сколько я общаюсь с людьми, которые владельцы хаса, которые заводчики, и заводчики уже с огромным стажем, с огромным опытом в Украине и в других странах, я ни разу не слышала, чтобы хаски проявил какую-то агрессию вообще в отношении к человеку никогда. Я завела первую свою собаку, потому что вот мне было ужасно интересно, что это за порода. Для меня это была очень новая порода. Учитывая то, что когда-то в моей жизни у нас жила овчарка и жил ротвейлер, то эта для меня порода была абсолютно. То есть я никогда, я же говорю, я впервые вообще увидела этих собак в кино. И когда у нас появилась первая собака, это, знаете, вообще вот хосятники называют это хомячковой болезнью, серьезно. Если у тебя есть одна хаски, у тебя автоматически появляется вторая, третья. Некоторые на трех останавливаются, у некоторых это безгранично. У кожної породи своя історія, і кожна має цікавинку. Але сибірські хаски настільки давня порода, що їх історія неймовірно багата. Жаль, наша херсонська зима не дала можливості показати сибірських хасків в усій красі, тобто на снігу. Але і у зимовій травичці ці красені позивали нам від усієї душі. Розумні, жваві, енергійні, справжні актори. Саме такий дружній і водночас незалежний, спокійний та красивий собака – найкращий друг людини.